Майбутнє, про яке українці поки лише мріють. Ми ще звикаємо до 4G, а от Туреччина вже демонструє світові шалені можливості супершвидкісної технології 5G. Її ще тестують, але можливості мобільного зв'язку стануть космічними. Технологія дозволить керувати безпілотними автобусами, керувати автівкою на відстані 1000 кілометрів. На що здатна система 5G? Вже побачили наші журналісти. Наталя Луценко повернулася з технологічного саміту в Стамбулі. Близьке майбутнє. Надшвидкий мобільний інтернет 5G презентує в Стамбулі оператор Turkcell. Завдяки технології на смартфонах, що підтримують 5G, можна переглядати відео в 20 разів швидше. Це не лише розваги. Технологія допомагає управляти дронами. Цей квадрокоптер у реальному часі передає картинку на VR-окуляри. Дрон може стежити за кризовими локаціями і стати очима рятувальників. Уявімо, стався землетрус. Ви надсилаєте дрон на місце інциденту і в режимі онлайн бачите, що відбувається за сотні кілометрів. Тобто керуєте ним у Стамбулі, а сам квадрокоптер, наприклад, літає в Анкарі. А цьому міні-автобусу не потрібен водій. Вмонтовані датчики за допомогою 5G миттєво скерують електрокар. Він об'їде інші авто, швидко загальмує та ідентифікує людей. Прекрасна альтернатива нашим маршруткам, де рідко почуваєшся безпечно. Цей транспорт буде безпечним навіть за шаленого трафіку на дорозі. Не як нині, коли попереду транспорту порожньо, а навколо огорожа. А коли скрізь будуть інші автомобілі, пішоходи та йтимуть діти. Дивується дистанційно керовані авто. Ми тестуємо електрокар, який фізично знаходиться у Швеції, враховуючи всі перешкоди тамтешньої дороги. Захоплення викликає і рідкісний смартфон, який охороняють немов антикваріат. Це перший смартфон у світі, який підтримує технологію 5G. Водночас він може працювати із 4G. Смартфон розрахований на дві сім-картки. Туреччина серед просунутих держав, готових перейти на мобільну мережу п'ятого покоління. Вона з'єднуватиме мільярди девайсів безчисленних кабелів за потужними можливостями тисячі фахівців. Поки користувачі переглядають YouTube чи спілкуються по фейстайму, якість сигналу цілодобово відстежує технокоманда мобільного оператора. Уся ця діджитал-стіна звітує про мобільний зв'язок Туреччини в реальному часі. Якщо, наприклад, інтернет будь-якого району Стамбула втрачає швидкість, інформація з'явиться на екранах. Поки індикатори в нормі, однак у Туреччині часті перебої зі світлом, тож тут детально стежать за зв'язком. Ми можемо миттєво ідентифікувати, чому зник сигнал чи став слабшим. Максимум на це піде 10 хвилин. Далі наше завдання – оперативно полагодити систему на відстані. Ми навіть використовуємо штучний інтелект. В Україні турецький телеком-гігант також в майбутньому буде готовий першим запустити 5G. Turkcell володіє оператором LiveCell, у який за 15 років вклав 2 мільярди доларів. Але запровадження нових технологій потребує відповідних змін регулювання. Тому турецька сторона сподівається на позитивний розвиток. Ваш ринок дуже перспективний для нас. Українці отримуватимуть і надалі наші якісні послуги. Я переконаний, ми з вашого ринку не підемо. Хочемо розвиватися і надалі, привносячи нові розробки і нові технології. Мобільний зв'язок – це не лише дзвінки чи СМС. Оператори створюють нову реальність, і технології полегшують життя людей. На транспорті, у рятувальних операціях. Тож вчасний перехід на 5G означатиме, що країна серед передовиків розвитку. На жаль, в Україні запуск стандартів 3G і 4G відбувся із суттєвою затримкою порівняно з рештою технологічно розвинутих країн. А відмова від технологій в наш час гальмує всю економіку. Недарма нині всі змагаються за першість у розгортанні надшвидкісної мережі, яка покриє увесь світ. Зі Стамбула Наталя Луценко, Дмитро Матвієнко, Факти ICTV.